Вітаю, друзі! Це програма «Збройова школа» на телеканалі «Трофей». Сьогодні у нас сніжно-дощовий зимовий ранок, але ми сьогодні ведемо нашу програму разом із Олегом Даценко, інструктором стрілецького клубу «Практика», спортсменом, але, що найголовніше, мисливцем. І от саме в якості мисливця ти мені сьогодні і знадобився. Сьогодні ми хочемо підняти тему полювання на копитних, полювання із нарізною вогнепальною зброєю, тобто з мисливськими карабінами. А саме, більшість мисливців знають, що карабіни бувають самозарядні і з ручним перезаряджанням. Сьогодні ми вирішили подивитись на те, які з цих двох типів карабінів будуть більш придатними для полювання на копитних тварин. І як це буде виглядати, зараз побачимо. Отже, давай почнемо, що називається, з АЗОВ. Давай. Які види полювання на копитних ти знаєш, і на яких ти найчастіше буваєш? Ну, взагалі, два види полювання на копитних. Це індивідуальні полювання, коли ти стріляєш з вишки або з підходу. Так. Тобто, підкрадаєшся до звіра і потім стріляєш. І бувають колективні загонні полювання. Загон. Це коли декілька мисливців збираються. Вистраюються в лінію стрільби, і загінники на них виганяють тварин. Да, я тобі скажу, що загонщики там грають не меншу, а то й більшу роль, ніж самі мисливці дуже часто. Тому що колектив має бути чималеньким. Наскільки я знаю, у нас в Україні більше популярно загонне полювання, колективне. Саме так, в нас найбільш популярне загонне полювання, але я полюбляю і індивідуальне. А на якому полюванні ти був останній раз? Ну ось десь тиждень тому я повернувся з Естонії. Я був на загонному полюванні. Було десь більше 60 мисливців. Була і добич. Ага, ну то з полем, як кажуть. Дякую. Тим не менш, я пропоную перейти до теми нашої сьогоднішньої програми, яка присвячена популяризації саме нарізної вогнепальної зброї карабінів компанії «Заур». І зараз ми трошки поговоримо про те, що це за компанія і що це за карабіни, які вона виробляє. Слухай, ну «Заур» взагалі одна з найстаріших фабрик в Європі з виробництва зброї. Це абсолютно правда. Я тобі скажу, що торгова марка «Заур» їй більше, ніж 250 років. Ого. Це такий строк, дійсно, навіть за європейськими мірками, вони там дуже люблять компанії, які з давнини працюють, але 250 років, можна собі уявити. Тим не менш, ну, компанія досить сучасна, компанія чудово відома на європейському ринку мисливської зброї і виробляє абсолютно сучасні мисливські карабіни. При тому, як карабіни із ручним перезаряджанням, ось, наприклад, як у мене, модель S100. Так і напівавтоматичні, як у мене. Так, да, ця тема модель називається S-303. 303, так. Який саме карабін обрати? Напівавтоматичний чи з ручним перезаряджанням? Для мисливця це досить холіварне питання, тому що існують різні точки зору, концепції з цього приводу. І вони всі мають право на життя. Я з тобою абсолютно згоден, але сьогодні ми спробуємо все-таки перевірити, яка із цих концепцій, самозарядна або з ручним перезаряджанням, виявиться більш ефективною на стрільбищі, де ми будемо імітувати полювання. Друзі, я можу дуже довго розказувати про особливості карабінів «Заур», тому що це дійсно цікава зброя, але час програми дуже обмежений. Тому ми переходимо одразу до стрілецьких тестів. Якщо хто забув, як виглядає кабан, тому що в наших краях це останнім часом рідкість. Кабанчик. Ось така мішень кабанчика, по якій ми сьогодні почнемо стріляти. Але робити ми це будемо прицільно, по-перше, по-друге, з обмеженнями у часі. Так, для цього в мене є такий стрілецький таймер. Я вже без нього не можу стріляти. І зараз ми перевіримо, з якою зброєю прицільна стрільба по такій мішені буде відбуватися швидше. Приступаємо? Приступаємо. Поїхали. Pray.
You better pray. Отже, тест номер один. Один стрілок, в даному випадку я. Карабін із ручним перезаряджанням, потім карабін самозарядний. Три набої калібру 30.06 і стріляємо по паперовій мішені на час. Але я роблю це не дуже швидко, а так, як я б стріляв, якби це було полювання і тварина не намагається від мене кудись втікти. Пробуємо, заряджаємось і стріляємо. Я працюю з таймером. Готовий? Готовий. Увага! Отже, три постріли та 10,5 секунд. 10,5 секунд. Ну, тобто ви бачили, я стояв у позиції готовності, так як я стою на номері. І коли прозвучав таймер, з'явилася тварина, я зробив три прицільних постріли. Тепер виконуємо таку саму стрільбу із карабіном самозарядним Zauer S-303. Також калібр 30.06, також три набої. Причому, що цікаво, що в магазин влазять лише два з них. Ну ви цьому, будь ласка, не дивуйтесь, тому що... Третій буде у нас патронником. І більше не можна трьох на полюванні. За нашим законодавством, на полюванні не більше трьох набоїв у карабіні або рушниці. Заряджаємось. Так, спочатку так, тепер так. Три набої. Заряджаємось і працюємо далі. Готовий? Готовий. Увага! Отже, три постріли та 6,59 секунди. 6,5 секунд. Угу. А було 10,5, тобто 4 секунди виграв. І, ну, зараз побачимо, що там зараз на мішені, побачимо, чи влучно. Але, звичайно, коли не доводиться робити ручне перезаряджання, то виходить стріляти значно швидше. Ходімо на мішені, побачимо, які результати я на ній показав. Що вам, друзі, сказати? Ось маємо нашу мокру мішень, і я зараз поясню, що і до чого. Оце три дірки, це мої перші три постріли із карабіну з ручним перезаряджанням, із Zauer S100. І, в принципі, враховуючи, що стріляв я з відкритих прицільних, зір у мене не найкращий, більш-менш пристойний. Досить непогані. Так. Да. А ось ці три постріли, оце із карабіну Zauer S303. І добре, що це намальований кабан, а не справжній, тому що якби я так стріляв на полюванні, мені здається, я б його не взяв. Ну, я думаю, перед полюванням ти б ще пристріляв би карабін. Так, тому що оцю групу влучань за допомогою регулювання мушки та цілика можна вивести вище, для того, щоб постріли лягали по місцю, що називається. Це окрема процедура, яку ми зараз за кадром виконуємо. Але, як бачите, в принципі, стрільба із напівавтомату трошки швидше, але на результат поки що лідирує у мене, в моєму виконанні, карабін з ручним перезарядженням. Тому зараз ми зробимо інакше. Папір папіром. Що саме? Папір папіром, у мене для тебе будуть інші мішені. Угу. У мене для тебе будуть мішені сталеві, їх там три штучки, угу. І вони імітують таке невеличке сімейство кабанів. Родина кабанів. Да, вони, правда, червоного кольору, але то вже таке діло. Ну, то будуть не кабані, а їх кілзони. Так. Угу. Дві великих і одна така невеличка підсвина. І по цим мішеням ми точно будемо бачити, чи влучив стрілець туди, куди треба, чи промахнувся, як це було у мене тільки що. Продовжуємо. Тепер у мене три патрони. Моя черга полювати на кабанчиків. І починаєш ти також із карабіну з ручним перезарядженням. Починаю я з болтового карабіну. Кабанчики в мене металеві. Дистанція пробуємо. Близько 50 метрів, так. Треба сказати. Диви, пішов сніг. Ну, слухай, як на справжньому полюванні, в принципі. Сніг, і дощ, і все, що хочеш. Тому, що робити? Стріляємо? Стріляємо. Стрілець готовий? Готовий. Увага!
слухай, ну я тебе вітаю, чудовий результат, 3 з 3. 3 з 3, а час? Жоден кабанчик не втік. Час 10 секунд і 14 сотих, ну то вже таке діло. І чудовий час. Пробуємо з напівавтомату. Пробуємо. Тепер у мене напівавтоматичний Zauer 303, 3 набої. І пробуємо також серію по 3 кабанчиках з цього карабіну. На час. На час. Так, стрілець готовий? Готовий. Увага. Поспішив. Поспішив, на третьому поспішив. На найменшому кабанчику трошки поспішив. Є таке. Але час, знову ж таки, 6 секунд і 60 сотих. Ну, тобто, приблизно та сама історія. Як на 4 секунди швидше. 4 секунди. Я думаю, що якщо трошки краще прицілитись, то буде і третій кабанчик. Так, мог би бути і третій. Буває, тут трішечки інші прицільні пристрої, вони не такі зручні, як на болтовому карабіні. А, так, до речі, це дійсно так. Я зараз покажу нашим глядачам. Тут мушка і цілик, вони мають такий чисто чорний колір, без усякого кольорового забарвлення. І, відповідно, їх не так легко бачити. Ну, на снігу, можливо, легше, але... На снігу було б легше, так. На фоні землі. Тому в мене але є пропозиція. Але це мене не виправдовує. Чекай, зараз перевіримо. У мене є пропозиція. Зараз ми на ці карабіни встановлюємо коліматорні приціли і проводимо той самий тест, але вже із оптичними пристроями, тобто із коліматорними прицілами. Давай, це цікаво. Пробуємо. До речі, поки Тарас встановлює коліматорні приціли, хочу розказати про досить цікаву та зручну річ. Це шпан-шибер. Він дозволяє мисливцю досить швидко та тихо привести зброю до бойового стану, а також при потребі зняти його з бойового зводу. Це робиться отаким рухом, ставиться та тихо знімається. Це дуже безпечна річ, тому що якщо шпан-шибер не взведений, то бойова пружина вона не взведена теж. І навіть якщо карабін впаде, пострілу не відбудеться. Це дуже зручно, і я рекомендую це всім, хто переживає за безпеку на полюванні. Так, ну що, повторюємо наш експеримент, але цього разу із коліматорним прицілом. Коліматорний приціл фірми «Доктор», він такий, бачите, дуже маленький, компактний. Це однолінзовий коліматор, так званий відкритого типу. І, на мою думку, це одні з найкращих коліматорів. Я теж так кажу. Вони дуже прозорі, через них дивишся, як через вікно, все видно, і поле зору дуже широке. Ну, мені в усякому разі дуже подобається. Побачимо, який час ти покажеш із цією штукою і який буде результат. Пробую з коліматором. Будем. Стрілок готовий? Готовий. Увага. Так, час 7.96, тобто майже 8 секунд, але, перший ми кабанчик не взяли. Ушов. Да, ну я думаю, що ти просто не призвичаєшся до коліматору. Давай повторимо. Давай. Так, стрілець готовий? Готовий. Увага. Ну, тобто, в принципі, ті самі 8 секунд. Але все-таки перший кабанчик тобі не дається. Його просто погано видно, насправді. Вже темнішає, і він такий темненький. На фоні землі мені його, в усякому разі, видно так сильно. Я думаю, що і тобі теж. Можливо, в цьому? Та ні, я думаю, справа в тому, що перший дуже тороплюсь. Перший постріл, так. Ну, давай зараз спробуємо з напівавтоматом і побачимо, чи це справдиться в нас. Давай. Стрілок готовий? Готовий. Увага. Чотири 68.
4,68. А там було 8. Так. Але знову без першого. Але знову перший. Без першого кабанчика. Ну слухай, я традиційно пропоную спробувати ще раз. Треба ж його нарешті взяти. Давай. Давай. Давай візьмемо. Таки візьмемо. Так. Стрілок готовий? Готовий. Увага. Єсть! Клас! Всі три. А час? 6 секунд. 6.02. Добре. Бачиш, буквально на менше, ніж на пів секунди більше часу, але ти взяв три кабани замість двох. І це чудово. І це чудово. Це в будь-якому разі швидше, ніж із карабіном з ручним перезаряджанням. Так, навіть прицільна стрільба з напівавтомату – це швидше, це дійсно швидше. Швидше. Мені ще цікаво перевірити, чи буде якась різниця між кучністю при стрільбі з напівавтомату і стрільбі із болтового карабіна. Але для цього я якось іншим разом поставлю великий оптичний приціл, так, який ти любиш. І постріляю на 100 метрів на кучність. Це якщо встигнемо. Ну, знаєш, мені здається, що кучність буде для полювання буде нормальна. Її буде достатньо. Я тобі більше того скажу, тут вільно вивішений ствол. Незважаючи на те, що це напівавтомат, фішка Zauren, вільно вивішений ствол у напівавтоматичному карабіні. Але день потрошку йде до ночі, до темряви, а у нас ще залишився один карабін, про який я обов'язково хочу трошки розказати в нашій програмі, тому переходимо до нього. Отже, друзі, я тут тримаю у руках цілий букет калібрів мисливської нарізної зброї. З яких із них тобі доводилось стріляти? Ну, звичайно, я стріляв з перших трьох. Цього, цього, цього. І ти можеш їх назвати, я впевнений. Думаю, так. 223-й РЕМ, 308-й Вінчестер та 30-06 Спрінгфілд. Саме так. Тільки що ми стріляли якраз із набою 30-06. Ну, а набої 308 та 223 ви вже знаєте з нашими попередніми програмами. Залишається ось цей набій, цей калібр. Це один із найбільших і найпотужніших калібрів для мисливської нарізної зброї. 9,3 на 62. Калібр, діаметр кулі більше, ніж 9,3 мм. Дуже велика і масивна куля, яка летить не надто швидко, але має дуже високу зупиняючу дію. Те, що на полюванні найголовніше. Це що треба. І, відповідно, при влучанні, навіть по досить крупній тварині, є великі шанси, що така тварина буде зупинена на місці. Цей калібр, в принципі, застосовується, наскільки мені відомо, для полювання на будь-яких копитних і взагалі на будь-яких тварин, які зустрічаються в Україні. Саме так. Ним можна стріляти і по козі, угу, і по кабану, і по оленю, і мати результат. Дуже багато хто з мисливців побоюється цього калібру, тому що вважає його занадто великим і занадто потужним. Зараз ми зробимо експеримент, продемонструємо за допомогою Олега, що він зовсім не такий страшний, як вам здається. Звісно, він потужніший, але стріляти ним також можна і влучати можна. Це той самий карабін Zauer 303, але в великому калібрі 9,3 на 62. Цікаво, як він стріляє. Розряджено. Ну що, як тобі 9,3? Ти знаєш, несподівано він навіть мені здалося слабкіший, ніж 30,06. Отак. Угу. Ну, в плані віддачі. Ну, в усякому разі, не сильніше штовхається, ніж 30,06. Ні, не сильніше. Це те, що ми, в принципі, хотіли вам показати, що цей калібр, попри його дуже велику таку, великий діаметр кулі, попри його потужність і такий дуже міцний зовнішній вигляд, він зовсім не такий страшний, як здається. І дуже комфортний. Він дуже комфортний при пострілі і він дуже добичний. Тому що, якщо ви влучите кулю такого калібру у вашу дичину, то ви точно будете з поля.
Ну що, сьогодні ми познайомили наших глядачів із самозарядними карабінами Zaur. Zaur S-303 модель. В різних калібрах. Який з цих карабінів тобі сподобався найбільше? Ти знаєш, я дуже вражений цим калібром 9,3 на 62. Я не очікував, що він такий комфортний. І мені він здався навіть комфортніший, ніж 30.06. Тому що 30.06 має таку різку досить віддачу на легенькому карабінчику. Це відчувається. А 9,3, він ось такий дійсно цікавий калібр. І не дивлячись на те, що його знають не всі, я сподіваюся, після цієї програми у нього буде більше шанувальників. А якщо порівнювати оці дві версії цих двох карабінів, бачиш, одна в дереві, ця в такому хваткому пластику, між ними ще є деякі різниці? Є одна різниця, так, вона мені теж дуже здивувала, це прицільний пристрій планка Батюр. Так. Дуже зручна, дозволяє дуже швидко прицілюватись. Я в захваті від неї, як мисливець. Це дійсно дуже цікавий прицільний засіб, друзі, тому що завдяки оцій планочці вскидку з таким карабіном можна виконати значно швидше, ніж із простими ціликом та мушкою. Особливо, якщо вони якось на цій версії простого чорного кольору. Відповідно, коли ви бачите планку Батю, ви оцей довгий трикутничок, він у вас перетворюється у дуже такий коротенький трикутничок, який вказує чітко на червону мушку. І після цього стріляти стає дуже легко і інтуїтивно зрозуміло. Я навіть не розумію, чому він такий непопулярний в спорті, в спортивній стрільбі. Ти знаєш, я думаю, що це поле для дослідження, тому що дійсно зручно. Не треба ніякого коліматору, планочка і, в принципі, все є. Її достатньо, так. Це правда. Ну що ж, друзі, я думаю, у перевагах самозарядних карабінів для полювання перед карабінами з ручним перезаряджанням ви переконалися, що називається наочно. Це дійсно швидше, це дуже часто зручніше, і тому саме такі карабіни знаходять масу своїх прихильників серед мисливців у країнах Європи. Єдине що, подібні карабіни потребують трошки ретельнішого догляду, тому що тут доводиться чистити ще і рухомий механізм, який виконує перезарядку цієї зброї. А про те, як це робити, як це відбувається, я думаю, ми в одній із наших програм також розкажемо і покажемо на практиці. О, да, це окрема історія. Окремо. З вами були Олег Доценко, Тарас Олійник і програма «Збройова школа» на телеканалі «Трофей». Підписуйтесь на нашу сторіночку на Фейсбуці, коментуйте наші ролики, пишіть ваші поради і запитання. І до зустрічі на телеканалі «Трофей» рівно через тиждень. До зустрічі!